Привіт, друзі! Ви на каналі AgroMiniClub. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Кому сподобається відео, ставте вподобайку. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про вапнування ґрунту. Для чого потрібно вапнування ґрунту? В попередньому відео я розказував, що вапнування ґрунту зменшує кислотність в ґрунті. Отут ви можете бачити силочку на це відео, можете переглянути. Для чого в першу чергу зменшують кислотність в ґрунті? Для того, щоб не росла така рослина, яка називається хвощ польовий, або сосонка, або ялинка, як хто її називає. І коли я публікував перше відео це про вапнування, я не розказував, як відбувається реакція вапна. Я просто розказав, що потрібно висипати вапно на поле, і таким чином зменшиться кислотність. І, друзі, по ваших коментарях я зрозумів, що багато кому не зрозуміло, як взагалі відбувається цей процес. І зараз я вам розкажу іменно, як це все відбувається, і як іменно зменшується кислотність в ґрунті. Реакція сама відбувається так. Ви розсипаєте сухе негашене вапно по ґрунту, і коли воно починає, як то кажуть, вступати в реакцію з вологою, воно починає гаситися. Саме в той момент знижується кислотність ґрунту. Іменно в той момент. Ну, скільки часу воно може, наприклад, гаситися? Ну, там, півгодини. Бо ви розсипаєте порошок. Ось вам реакція. Таких потрібно робити, ну, 2-3 процедури. Тобто кожної осені висипати вапно. І щоб воно гасилося іменно на полі. Як я читаю коментарі, люди пишуть, воно не діє, воно не працює, хвощ росте далі, ця ялинка, ця сосонка росте далі. І так само в коментарях я читаю, що от агрофірма вивезли беги на поле, постояли ті беги там рік, і прямо на бегах з вапном почала рости оця сосонка. Друзі, зрозумійте, падає дощ, волога, вапно, якщо є вже загашене, то на ньому можна сіяти хоч пшеницю. Ну, це так образно скажучи. Якщо ви привезете на поле вже гашене вапно, реакції не буде ніякої. Воно не буде гаситися на ґрунті, і відповідно кислотність не зменшиться. Отже, друзі, висновок такий. Вапно потрібно гасити на ґрунті. Ви змішуєте його з добривом, сухе вапно обов'язково, і зразу розсипаєте його. І, як ви бачите, я вам сьогодні пояснив, чому в деяких випадках працює, а в деяких випадках не працює. Друзі, я дякую вам за перегляд. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім па-па!